Подорожчання пального і мастильних матеріалів, зростання вартості запасних частин і ремонту машин та, зрештою, підвищення мінімальної зарплати. Усе разом, кажуть перевізники, вдарило по транспортній галузі. Тепер, аби не прогоріти тарифи на проїзд, необхідно підвищити до 5-6 гривень. Автобус споживає в місті Хмельницькому на маршрутах 21-22 120 літрів дизельного палива. Це мінімум 2400 гривень. Плюс нагрузка на один автобус по податкам 300-350 гривень в день. Тобто це вже є 2700. Плюс заплатити людині водієві, кондуктору – це знову 400 гривень. Це виходить 3100 гривень. На сьогоднішній день по 3 гривні це треба перевезти більше 1000 пасажирів. Вартість солярки була 13,50, стала 20,50. Це мінімум. Плюс в 2017 році буде піднятий акциз на 25%, тобто вартість пального має вартувати приблизно до березня місяця 25 гривень за 1 літр. Щоб хоча б бути на плаву, потрібна ціна 6 гривень. В зв'язку з тим, що бачимо, з січня місяця піднялася мінімальна заробітна плата, а це підвищуються податки на заробітну плату, відрахування. І просимо хоча б, я розумію, що дуже важкий час, пенсіонерам важко, людям заробітні плати не такі вже великі, хоча б, щоб тариф був 5 гривень. Такі розрахунки перевізників наразі вивчає міська влада. Експерти галузі погоджуються, тарифи мають зрости, але не більше, ніж на гривню. Причому як у маршрутках, так і в тролейбусах. Будемо ми піднімати на 1 гривню, по суті, як і автоперевезення, так і на електротранспорт. Тому що на сьогоднішній день ті тарифи, які от, по суті, по електротранспорту, у нас найнижчі тарифи взагалі по Західній Україні, по всіх містах, які от прирівнюють по населенню до міста Хмельницького, по суті, тарифи на електротранспорт та й на автобусні перевезення найнижчі. Містяни можливому зростанню тарифів не дивуються, мовляв, усе дорожчає. Проте переконані, що навіть та додаткова гривня добряче вдарить по кишені. Тяжко ще так нам жити, і ще тут додавали з тим транспортом. Навіть не знаю, що сказати, чесне слово. Пенсії то не безплатно будуть їхати, а зарплати то на тому самому рівні. А ціни на все ростуть. Я вважаю, що це неправильно збільшувати. Ми зможемо оплатити, але є такі люди, які і не можуть оплатити теперішню ціну. То вже тим нікого, навіть, з українців не здивувати. Воно через кожен місяць, через кожну неділю воно є. Що зробити? Була в Києві, там проїзд 6 гривень стоїть. Как бы, ну, Київ і Хмельницький – це різні речі. Тому 4,50, наскільки я не ошибаюсь, це дуже велика ціна для проїзду. Документ із новими тарифами за процедурою будуть іще обговорювати на громадських слуханнях. І лише тоді з'явиться остаточне рішення. Тобто не раніше, ніж через місяць. А поки міські чиновники працюють над покращенням якості пасажирських перевезень. Кажуть, за останній час вже є чим похвалитися. Якість надання послуг на сьогоднішній день покращилась, тому що в цьому році була проведена дуже висока робота по відстеженню графіків, особливо вечірніх графіків, по відстеженню графіків на протязі дня, по відстеженню кількості транспортних засобів на маршрутах. Були внесені деякі корективи загалом в транспортну мережу. А от пасажири чомусь обурюються. Кажуть, у транспорті холодно і брудно, його мало, а перевізники ще й хамлять. Буває такое, все забите, люди не смотрят, что даже с ребенком заходишь, пихаются, толкаются. Якби вони їздили постійно, а от стійте, вон сімки вже хвилин 15 нема. Нема того комфорту, нема. Нема. Є такі кондуктора, навіть, що грубо обращаються з пасажиром. Холодно в тролейбусах і в маршрутках. Тому що якщо ти, наприклад, добираєшся десь далеко, то досить таки, якщо їдеш хвилин 40 чи годину, то можна добре замерзнути. 20 хвилин, пройшло 3,15 і ні одного в сторону Озерної. Це разве диспетчерська служба працює так, як треба? Я живу на Зарічанській, після 7 оттуда виїхати і з утра доїхати куди-либо, то є дуже складно. Тобто, тому, да, треба увеличувати транспорт, як мінімум, робити якісь рейси. Значно покращити якість перевезень у місті дозволить запровадження нової транспортної мережі, запевняє Сергій Шепурев. І розповідає, у ній будуть змінені до третини усіх маршрутів. Чи дозволиться нарешті досягти збалансованого співвідношення якість-ціна у сфері пасажирських перевезень, покаже час. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник, Володимир Паламар і Сергій Захаров для інформаційного випуску.